На червонокнижну орхідею, яка саме цвіте, ми натрапили в вищині гідрологічного заказника місцевого значення з назвою «Гнилий ріг». У Національному природному парку «Мале Полісся», каже його старший науковий співробітник Наталія Кратесюк, росте кілька видів орхідей. Вона дійсно є унікальною, надзвичайною, взагалі всі орхідні, а в нас їх зростає 7 видів на території парку. Вони є всі надзвичайними квітами. В основному зростає на Поліссі, в Карпатському регіоні, також зустрічається на території Гірського Криму. Зі слів Наталії Кратесюк, чіпати дикорослу орхідею не можна. За зірвану чи понівечену квітку, занесену до Червоної книги України, за статтею 90 передбачається штраф від 20 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією рослин, а для посадових осіб – від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Рослини, які занесені до Червоної книги, а також рослини, які занесені до європейських червоних списків, це рослини, які знаходяться під охороною. Зривати ні в якому разі ці рослини не можна, звичайно, для того, щоб зберегти сталість популяції цих рослин, зберегти їх для майбутніх поколінь. У Національному природному парку «Мале Полісся» ростуть 23 червонокнижні види рослин. Зараз ви бачите росичку круглолисту – хижу рослину, яка харчується дрібними комахами. І ця рослина, яка зростає в воді, хижак – це рідкісний також червонокнижний пухирник. Він живиться дрібними річковими молюсками, іншими тваринками. А реліктова рослина з назвою «зелениця сплюснута» дожила до 21 століття з льодовикового періоду, каже Наталія Кратесюк. Стосовно тварин, то занесених до Червоної книги України на території парку мешкає 56 видів – савців, комах, птахів та інших представників фауни. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини.